П'ятниця, 9 година, час новин на АТР, 17 листопада, 1359-й день анексії Криму. В студії Маргарита Потапова. Затриманий напередодні в окупованому Криму Мустафа Мустафаєв знайшовся. Його досі утримують кримські силовики у Севастополі. Дружина затриманого Ленара Мустафаєва в коментарі нашому телеканалу повідомила, що її чоловіка привезли у відділення поліції Севастополя лише після опівночі. Де його тримали цілий день до того, невідомо. Жінці вдалося 2 хвилини поспілкуватися з чоловіком. Мы увидели 12, начало 1 даже ночи там, в Севастополе. Буквально вот 5 минут мы постояли, они сказали, что они его задерживают, оставляют в СИЗО. Ну, естественно, я ему стала успокаивать, что все будет хорошо, пока нам ничего не говорят. Вот адвокат сейчас с ним работает, мы сегодня вечером поедем, адвокат с нами встречаться. Почему-то мы тоже удивляемся, что нет обвинения пока. Напередодні в Криму відбулося щонайменше 3 обшуки, зокрема в родині Мустафаєвих в Совєтському районі. ФСБ та озброєні силовики завітали до них зранку, розтрощили двері та вікна, побили дітей. Під час обшуку нічого забороненого не знайшли, та попри це заарештували голову родини Мустафу Мустафаєва. Пришли в 8 утра, сломали дверь, агашку заломали, понадавали по шее ему 3 человека. В масках были люди, приехали «Газелька» и 3 машины. Приехали, вот, обыскали весь дом, везде все перерыли, ничего не нашли, уехали. У розпорядженні Меджлісу є копії протоколів обшуків в селі Пушкіно Совєтського району. Про це повідомив голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру, член Меджлісу Ескендер Барієв в ефірі телеканалу АТР. Згідно з документами, куратором обшуку був старший слідчий слідчого управління МВС Росії по місту Севастополь майор юстиції Дянкін. Мы стараемся сразу же собирать подобные протоколы для того, чтобы четко фиксировать, и у нас была доказательная база в отношении тех людей, которые совершают репрессивные действия. В этом протоколе четко написано, что это тоже доказательство того, что при обыске не было найдено ничего. То есть они пытались найти оружие, они пытались найти какие-то деньги или финансовые средства, либо фальшивые, либо ценности ворованные, или еще там каким-то образом преступным путем добытые средства и наркотические средства. Они ничего подобного не нашли, проведя обыск. Генпрокуратура порушила кримінальне провадження проти Артема Ситника. І вже сьогодні може викликати його на допит. Принаймні таку інформацію поширила «Українська правда» з посиланням на власні джерела в ГПУ. Директорові НАБУ закидають розголошення таємниці слідства. В інтернеті з'явився аудіозапис, де людина з голосом, схожим на Артема Ситника, розповідає журналістам деталі деяких резонансних справ. За даними ЗМІ, Артема Ситника зараз немає в країні, він нібито поїхав до Португалії у відрядження. Директор одеського табору «Вікторія», де у вересні в пожежі загинули 3 дітей, різко занедужав і наразі перебуває в одеській лікарні. Напередодні за Петроса Саркісяна внесли заставу 128 тисяч гривень, і він вийшов із СІЗО. Але вже у понеділок суд розглядатиме апеляцію прокуратури стосовно цього рішення. В ніч проти 16 вересня у дитячому таборі «Вікторія» в Одесі згоріла 2-поверхова дерев'яна будівля. Там відпочивали учасники танцювального ансамблю «Адель». Внаслідок пожежі загинули 3 дівчат-школярок. Директорові табору Петросу Саркісяну закидають порушення правил пожежної безпеки, що і призвело до трагедії. День жалоби оголошено в Маріель сьогодні у зв'язку з ДТП, в результаті якого загинули 15 людей, з них 1 дитина. Аварія сталася в Поволжі. На трасі зіткнулися мікроавтобус «Мерседес Спринтер» і лісовоз. Як заявили в МНС, мікроавтобус був заповнений вщент. Водій маршрутки загинув, 4 постраждалих госпіталізували, з них 3 діти. Їх витягли з авто за допомогою спецтехніки. Причиною ДТП міг стати невдалий обгін водія мікроавтобуса. До того ж, за годину до події в регіоні почався сильний снігопад.
Справа 26 лютого. Сьогодні має відбутися чергове засідання підконтрольного Кремлю суду в Сімферополі. Попередні кілька засідань у цій справі окупанти переносили, аргументуючи різними причинами. Так, на початку цього тижня у понеділок суд не відбувся через нібито зайнятість суддів в іншому процесі. Натомість, як припустив заступник глави Меджлісу Ільмі Умеров, кримська влада просто не знає, що робити із справою 26 лютого. Оскільки її головний фігурант Ахтем Чийгоз неочікувано вийшов на свободу. У справі 26 лютого проходять ще 7 кримчан. Всім їм окупанти закидають організацію та участь у масових сутичках під стінами кримського парламенту 26 лютого 2014 року. Всі заяви Росії на міжнародній арені – суцільна брехня. Так, заступник глави Меджлісу Ахтем Чийгоз прокоментував виступ делегації країни-агресора на 3-му комітеті Генасамблеї ООН, який розглядав і таки затвердив оновлену резолюцію щодо Криму. Ахтем Чийгоз був особисто присутній на засіданні у Нью-Йорку разом з Мустафою Джемілєвим. Із всіх делегацій в ООН заступник глави Меджлісу виокремив Велику Британію. За словами Чийгоза, саме представник Об'єднаного Королівства в ООН найбільше перейнявся утисками і переслідуваннями кримських татар на окупованому півострові. Очень эмоционально проходило, потому что выступление российского представителя, как с этой наглой брехней, естественно, не остается незамеченным. Ключевым было выступление представителя Англии. Также можно с таким удовлетворением я отметил работу той команды МИДа для принятия этого решения, работу нашего лидера Мустафы Джемилева. Как даже я там успел заметить, это проголосовали лучше, чем даже ожидали мы. Росія не збирається обмінюватися заручниками з Україною. Принаймні так заявив прес-секретар очільника Кремля Дмитрій Пєсков. У розмові з журналістами він наголосив, що його шеф наразі готовий обговорювати лише можливість обміну полоненими між Україною та ОРДЛО. І з цього приводу Владимир Путін, за словами свого прес-секретаря, зв'язувався телефоном і вів переговори з ватажками самопроголошених утворень. Водночас, наголосив Пєсков, цей процес аж ніяк не перейде в обмін ув'язненими між Росією та Україною. Пам'ять Аміни Окуєвої вшанували у Конгресі США. З промовою перед Палатою представників виступила конгресмен Марсі Каптур і закликала світ зупинити тиранію Росії, адже сама вона ніколи не схаменеться. І черговий доказ тому – розстріл Аміни Окуєвої. Кремль, за словами американської конгресменки, хоче змусити всіх борців за свободу замовкнути назавжди. Тож список його жертв невпинно поповнюється новими іменами. Марсі Каптур зазначила, що вимагає правосуддя для вбитої Аміни Окуєвої і заявила про свою солідарність з Україною у боротьбі з російською агресією. The world lost a brave and beautiful soul. Світ втратив хоробру та прекрасну душу, але ця втрата не буде даремною. Нехай мужність та життя Аміни стануть натхненням для нас всіх, і нехай міжнародна спільнота буде з Україною пліч-опліч у протистоянні російській агресії проти суверенної країни, борючись за майбутнє без убивств, замовлених державою, без війни та окупації. Україна таки отримує допомогу США у сфері безпеки. Слідом за Палатою представників американський Сенат схвалив проект оборонного бюджету на наступний рік. Документ, в якому закладено і $350 мільйонів для України, вже передали президенту. І якщо Дональд Трамп його підпише, Сполучені Штати на ці кошти нададуть українській армії оборонну зброю, зокрема і летальну. Принаймні, нинішня адміністрація Білого дому наближається до того, щоб змінити підхід і нарешті зробити те, чого уникала адміністрація попереднього президента Барака Обами – підтримати Україну летальним озброєнням. Харків'янин заїхав у супермаркет у прямому сенсі цього слова. Чоловік своєю автівкою протаранив вхід магазину і зупинився вже посеред торгового залу. Дивом ніхто з відвідувачів супермаркету не постраждав, чого не скажеш про полиці з товаром. Господарі магазину викликали поліцію. Вже на місці копи з'ясували, що горе-кермувальник сів за кермо під кайфом.
Це всі новини на цю годину. Далі ефір на АТР продовжить програма «Сабай» з Єлизаветою Цареградською. Будьте з нами.